Голос пастора тяжко замінити, друзі. Слово Господнє читаємо з книги Буття, 12 розділ, 10, 4 розділ, 13 віршу. Сідайте, будь ласка. Книга Буття, 12 розділ, вірш 10 і нижче по 4 вірш 13 розділу написані такі слова. «І стався був голод у краї, і зійшов Авраам до Єгипту, щоб там перебувати, бо голод у краї тяжкий став. І сталося, як він близько прийшов до Єгипту, то сказав був жінці своїй Сарі, «Отож-то, я знаю, що ти жінка вродлива з обличчя. І станеться, як побачать тебе єгиптяни і скажуть, це жінка його, то вони мене вб'ють, а тебе позоставлять живою. Скажи ж, що сестра моя ти, щоб добре було через тебе мені, і щоб я позостався живий через тебе». І сталося, як прийшов був Авраам до Єгипту, то єгиптяни побачили жінку, що дуже вродлива вона. І побачили її вельможі фараонові, і хвалили її перед фараоном. І взята була та жінка до дому фараонового. І він для Авраама добро вчинив через неї, і одержав він Авраам дрібну та велику худобу, і осли, і раби, і невільниці, і ослиці, і верблюди. І вдарив Господь фараона та дім його великими поразами через Сару, Авраамову жінку. І прикликав фараон Авраама та й сказав, що ж то ти мені вчинив? Чому не сказав мені, що вона твоя жінка? Для чого сказав ти, вона моя сестра? І я собі взяв був за жінку її, а тепер ось жінка твоя, візьми та йди. І фараон наказав людям про нього, і вислали його, і жінку його, і все, що було в нього. І піднявся Авраам з Єгипту, і сам, і жінка його, і все, що було в нього, і Лот разом з ним до Негеву. А Авраам був вельми багатий на худобу, на срібло і на золото. І пішов він в мандрівки свої від Негеву аж до Бет-Елу, аж до місця, де на початку намет його був поміж Бет-Елом і Гаєм, до місця жертвенника, що його він зробив там на початку. І Авраам там прикликав Господнє ім'я. Друзі, я якось був у домі свого шкільного товариша, який був досить добрим спортсменом. В нього на полиці стояли всі трофеї його, які він завоював, і медалі, і фотокартки з переможних змагань. Він був, футбола грав, і голи, які він забивав. І знаєте, можна було скласти враження, якщо це все побачити, що його все життя – це була одна сплошна перемога. Не так далеко ми відійшли і в наш час. Ви відкрийте Facebook-сторінку, візьміть чиєсь ім'я, і ви побачите, що люди їздять і на відпочинки, люди купляють будинки нові, люди женяться. Ви побачите щасливі сім'ї на фотокартках, всі посміхаються. І здається, знаєте, що у всіх навколо нас це життя, це сама сплошна перемога. Але не так воно є в дійсності, і навіть якщо взяти наше ім'я, кликнути, знаєте, і подивитися, що в нас там є, і ви побачите, що і наше життя, воно не таке, яке воно зображене там в соціальних мережах. Але Біблія, вона є правдива книга, вона є книга, яка відкриває нам багато чого про нас самих, про людство, про героїв віри, яких Бог сам називає своїми людьми. І цей уривок життя з Авраама, він не є досить похвальний для нього. І знаєте, якби я писав свою історію, я би, напевно, його не включив би, щоб про мене таке читали. Але воно так є. Воно так є у нашому житті, воно так було у житті мужа Божого Авраама. З попередніх віршах ми бачимо, що Авраам, він послухався Бога. Він послухався Бога і пішов, довірившись Богові, у край, який він не знав, про який Бог йому обіцяв. І коли він йшов по краю, він будував жертівники. Він будував жертівники, де він молився Богові.
де він поклонявся Богові, жертівники, які свідчили про Бога, який давав йому сили, про Бога, який давав йому напрямок, про Бога, який давав йому ціль. Але, ми бачимо, вірш 10 починається із слів, і стався був голод у краї. Стався був голод. Прийшли труднощі, і коли приходять труднощі, тяжкі обставини, Авраам, як і багато із нас, як всі, напевно, ми починаємо запитувати, чи правильне зробили ми рішення. Чи правильне зробили ми рішення, довірившися Богові? Авраам був покликаний із Уру Халдейського. Ур Халдейський на той час був досить чудове місто. Місто, в якому прагнули би багато людей жити. Місто у дельті двох річок, портове. Місто, яке було багате. Місто, в якому було багато нагоди зробити гроші і жити чудово. Бог його покликав. Звідки покликав нас Господь, друзі? З Києва, з столиці, з Закарпаття чудового. Звідки прикликав нас Господь? Господь мав план для Авраама, він мав план і для нас. Слово Господнє говорить за його чудові плани для нас. І ось Авраам у краї, у центрі Божої волі, і стаються проблеми. Чи Бог не був сильний задовольнити його потреби Авраама? Звичайно, він міг. Ми читаємо в інших уривках, що Бог навіть наказує звірям годувати своїх пророків. Бог мав силу задовольнити всі потреби, які мав Авраам у краї, який Бог покликав його. Але Авраам злякався. Злякався. Страх – це не обов'язково погана річ. Страх тримає нас, щоб не перевищувати швидкість. Страх тримає нас не лізти в розетку з вилкою. Страх не є погана річ. Але коли страх перевищує голос Господній, коли страх заглушує голос Господній, людина робить не завжди правильне рішення. Чого боявся Авраам? Авраам боявся голоду. Боявся за свою шкіру. І знаєте, наша шкіра нам саме дорожче, вона до нас причеплена. Навіть єгиптяни, які були злі і несправедливі, його не так лякали. Те, що Бог його туди не кликав, його також не лякало. Чи допустив би Бог, щоб він загинув? Звичайно, як і в цьому уривку, Бог не допустив, щоб Авраам загинув. Він йде у Єгипет, він починає обманювати. Бачите, маленький гріх, він веде до інших гріхів. Авраам починає обманювати. Починає обманювати, каже, скажи, що ти не моя жінка, ти моя сестра. Це була наполовину правда. Я не знаю, як Біблія не описує, як він жив, в якій неправді, бачачи свою жінку у домі фараонові. І здавалося, все було чудово. Ми бачимо, фараон нагородив його, дав йому багато речей. Дрібну і велику худобу, і осли, і раби, і невільниці, і ослиці, і верблюди. Навіть покарав фараона. І вдарив Господь фараона та дім його великими поразами через Сару Авраамову жінку. Здавалося, Авраам не міг програти в цій ситуації. Але, друзі, не все воно так є просто, як здається, на лице. Можливо, фінансово Авраам набагато став у кращому стані після свого візиту у Єгипет.
після своїх гріхів він став фінансово набагато ліпше, але духовно і душевно, і емоційно він збіднів. Ми б читаємо в віршах перед цим, що Бог говорив до нього. Бог спілкувався з ним. Авраам молився, він ставив жертвенники, він приносив жертви. Поки він в Єгипті, ми не читаємо за це. Бог лишив його тимчасово. Бог ти лишив. Пророк Давид описує подібну ситуацію, коли він взяв собі чужу жінку. І здавалося, гріх був закритий, захований. Чоловік був убитий. Всі в палаці тримали свого рота на замочку. І здається, все йому зійшлося з рук. Але він пише у 31-му чи 32-му псалмі, дивлячись, на який переклад ви маєте, що його кості в той час сохли. Ця спрага по Богові, вона нікуди не дівається. Я впевнений, що так було і з Авраамом. Тому що коли він виходить з Єгипту, ми бачимо, він повертається до свого першого жертівника. Він повертається, щоб поклонитися Богові, помолитися і поспілкуватися. І вже далі, трошки пізніше, в 14-му розділі, 14-му вірші, ми бачимо, що Бог знову говорить до Авраама. Господь не лишає Авраама. Ця історія не так про Авраамову помилку, як про Божу велику милість. Бог би міг поставити хрестика на цій людині. Бог би міг багато чого зробити, але не так він поступив. Тому що наш Бог, він є багато милостивий і люблячий. Він шукав його. Коли він не міг говорити до нього напряму, він говорив до нього через фараона. І фараон наказав людям, і вислали його, і жінку його, і все, що було в нього. Друзі, такі речі на Фейсбук люди не ставлять. Але такі речі, які збудовують характер людини. Ми бачимо, що Авраам повернувся назад до Бога після цього. Ми не знаємо деталів його розкаяння, але ми бачимо наслідки його розкаяння. Він прийшов назад до Бога, і Бог простив його. Друзі, чи ми у краї, куди Господь покликав нас тепер? Чи те життя, яке Він приготовив, до якого Він нас покликав, чи ми є там? Як ви це зміряєте? Не фінансами це можна зміряти, не добробутом, а тільки тим, що робиться у нас у серці. Якщо у вас є прагнення до Бога, знайте, що Він чекає вас. Він хоче розмовляти з вами. Він хоче привести вас назад, туди, де край тече молоком і медом. Хай Господь допоможе кожному з нас бути чутливим до Його голосу і не втікати у Єгипет на зеленішу траву. Хай Господь дарує мудрості нам і дарує нам сили жити по Його волі. Амінь. Помолимося.